На Львівщині правоохоронці затримали одного з членів міжрегіонального угруповання, яке переправляло наркотики на Закарпаття. Ним виявився 48-річний дніпрянин. Під час огляду його автомобіля правоохоронці виявили півкілограмовий пакунок з метамфетаміном. Силовики також провели обшуки в Ужгороді, Дніпрі та Мукачеві. Вилучили наркотики, гроші та засоби зв'язку. Затриманого суд уже постановили взяти під варту з можливістю внесення застави у майже 2 мільйони гривень.